Привіт, я Юрій Гуцуляк, віце-президент з питань розвитку Світового конгресу українців. Я хочу від себе та від цілого проводу Світового конгресу українців вам щиро подякувати за вашу щедру фінансову підтримку. Ця підтримка нам допомагає продовжувати нашу працю, яка єднає українців по цілому світі. Якщо ви хочете далі знати про нашу працю, прошу зайти на наш веб-сайт www.ukrainianworldcongress.org. Ще раз від нас всіх. Дякую.